Футбол Ньюс в ефірі. Доброго ранку. У вівторок наповну повертається до життя українська прем'єр-ліга. Після Ворскли і Зорі сьогодні у першому турі зіграють ще 4 команди, а вже завтра на старт сезону вийде ще 6 колективів. Серед них дебютує в українській прем'єр-лізі і Дніпро-1. Команда Дмитра Михайленка напередодні презентувала нових гравців. Фанатам і журналістам показали 7 футболістів, що мають підсилити команду Дмитра Михайленка. Цікаво, що до 6 новачків, які вже брали участь у спарингах, а це Кузін, Коркішко, Кобахідзе, Супряга, Булеца і Вакулко, доєднався ще один. Це Папа Гує, який раніше виступав за Дніпро. Окрім того, в Україні сенегалець грав за Волинь, Металіст і Карпати. Скажімо так, я дуже рад, що повернувся до команди Ньюс, тому що я 3 роки назад я був тут, і все було нормально, і тому зараз я дуже рад був тут. Коли Руссо мені дзвонив, спросив, що їм, вони мені ножі, і дуже швидко согласен з контрактом. Тому що я знаю Руссо, я знаю теж Михайленко, я знаю тренер теж. Много знакомых лиц в команде. Как встретили, как приветствовали в клубе? Ну, они меня приняли хорошо, конечно. Но здесь много футболистов, конечно, они знают, не знают очень хорошо, потому что это много молодежи. Так. Но все нормально, все. Они очень меня хорошо приняли. Знову бранцями Дніпра-1 напередодні познайомились і вболівальники. Сталося це під час тренування, яке було відкритим для них. Очікування на сезон у фанів – як мінімум потрапити до шістки. Але для цього потрібно подолати складний турнірний шлях. Вже завтра перше випробування Олімпіком, а поки в Дніпрі усі в передчутті нового сезону. Андрій Олійник розкаже про те, в якому настрої команда входить у прем'єр-ліговий сезон. До міста Дніпра повертається прем'єр-ліга. Одноіменна команда з цифрою 1 у назві підготовку до дебюту в еліті підсумувала тут, на Дніпро-арені, разом з журналістами та оболівальниками. Розпочалося усе у прес-залі стадіону, де з медійниками поспілкувалися наставник дніпрян Дмитро Михайленко та почесний президент клубу Юрій Береза. Доєдналися до них усі 7 літніх новачків. Питання, звично, стосувалося комплектації та завдань на сезон. Амбіції новачка в УПЛ обмежені юридично, адже через те, що клуб існує менше 3 повних років, претендувати на Єврокубки дніпряни не можуть. Проте це дозволяє використати час на адаптацію до умов найвищого дивізіону. Ми ж поцікавилися, чи бракуватиме Дніпро-1 протистояння з Металістом 19-25, та хто за таких обставин стане новим принциповим суперником. Кажется, действительно не хватает сейчас в Украине ярких дерби, ярких противостояний, которые были раньше, когда футбол был на большом подъеме в Украине. Конечно, хотелось бы, чтобы Металлист был в премьер-лиге. К сожалению, они свой шанс в прошлом году упустили, но я надеюсь, в этом сезоне, с учетом того, что 3 команды входят, они его используют. Для нас є всі принципові суперники, а ми чекаємо Металіст 19-25 у вищій лізі. І там буде протистояння, продовження. Чому б і ні? Від слів до діла. Найприємніша для наставника та футболістів частина медіазаходів відбулася, звісно, тут, на полі, під оплески оболівальників. Тренування відкрите у найкращих традиціях національної збірної епохи Андрія Шевченка. З-під трибунних приміщень гравці вийшли у новій ігровій формі. Окремі почесті для новобранців. На них чекав традиційний коридор зі стусанів. За діями улюбленої команди фани спостерігали з центральних секторів. Їхні очікування значно вищі, аніж у керівництва. Я думаю, Дніпро-1 як мінімум в шістерці лучших буде. Дніпро-1, ну, шанси зайти у першу шістку, звичайно, є. Я думаю, второе місце займуть, може бути третє. Ну, будуть тягати всіх налегке. Молоді, голодні ребята, вони повинні показати результат у будь-якому випадку. Надіюсь, ми займемо третє місце. Нам це по силам. Ну, молода перспективна команда. Надіюсь, у нас все вийде. Тож дебют не за горами. Вже у середу саме на цій арені Дніпро-1 напише нову сторінку власної, поки не тривалої історії. Перший опонент – Донецький Олімпік. До свого дебюту в УПЛ готується «Колос». Прем'єра відбудеться завтра. Стартовим суперником буде Маріуполь. Точно не зіграє в матчі Бондаренко, який у передсезонній підготовці отримав травму і пропустить значну частину чемпіонату. Натомість шанс вийти на поле може отримати Кучбаров, який став 5-м новачком ковалівців. До цього молодий хавбек виступав у складі Дніпра-1. В команді Руслана Костишина мандражу перед першою грою в еліті немає. Маріуполь у «Колосі» вважають серйозним і складним суперником. Проте повністю готові до матчу з азовцями.
Команда дуже гарна, вона в Лігі Європи буде грати, так що сильний суперник. Побачимо, проявимо, як ми будемо виглядати на фоні такого сильного суперника. Дуже хороша, добротна команда, яка буде участвувати в Єврокубках. Хороший сплав опыта і молодості. Мені кажется, буде дуже цікава гра. Хороша команда, звісно, учасник кваліфікації Ліги Європи, да, і ми будемо смотреть її, готуватися. Як зіграємо, покаже тільки матч. Який би старт влаштував? Який рахунок, який результат? Звісно, перемога. Суперник «Колоса» Маріуполь вчорашній день витратив на тривалий вояж до столиці. Суттєво оновлена команда Бабича перед поїздкою встигла ще провести тренування. Участь в ньому взяли всі, без винятку футболісти, адже травмованих в команді немає. Фактично, всю сесію Маріуполь працював із м'ячами. За підсумком, зокрема, і цього заняття тренерський штаб має визначити основний склад на перший матч сезону. Соперник дуже організований, соперник має футболістів, які і є опит роботи в прем'єр-лігі, і є так само молоді футболісти. Можу сказати, що ті ігри, які ми бачили, я би відмітив, прежде всего, організовану ігру, компактну ігру всієї команди. Дуже організовано грають, але в силу команди ми вже посмотрим, наверное, в офіційних матчах. Вони відрізняються, все-таки офіційні матчі від контрольних ігор. Ще по составу будемо думати, але не исключено, що в старті з перших минут вийде хтось із тих футболістів, які к нам тільки присоединились. Тому що всіми ми довольні, як відработали. І, ну, видно, що у всіх горять очі і всі хочуть вийти з перших минут. Паралельно з поєдинком «Колос» Маріуполь сьогодні свій матч проведуть Десна та Львів. Гості прибули до Чернігова завчасно. Підопічні Блаватського навіть встигли провести напередодні передматчеве тренування. Участь в ньому взяли 18 гравців, яких тренерський штаб привіз на дебютний матч сезону. Чи правда, немає серед них Насонова. Він досі заліковує травму спини. Зобов'язані бути сильнішими і не за рахунок трансферів. Десна в цьогоріч прагне не повторити помилки попереднього сезону і таки потрапити до першої шістки та боротись за місце у Єврокубках. Принаймні, на переконання Олександра Рябоконя, команда стала сильнішою. Зокрема, значно додала в аспекті пресингу. Самовіддача футболістів наразі більше, ніж на максимумі. А ще більше розповість Дмитро Шпірко. Вони схожі, наче брати, але насправді цей хлопчина просто один з вболівальників Десни і Юхима Коноплі. Футболіста, який влітку став чемпіоном світу серед юнацьких команд. А тепер саме в Чернігові готуються почати підкорення дорослого футболу. Команді вже адаптувалися, були ребята знайомі, некоторих знали так поверхностно, як в принципі і мене, мабуть. Так що парочку старших мене взяли під крило і допомогли, в принципі, з адаптацією. Так що тут не виникло ніяких проблем. А по поводу гри команди, то вона схожа з тим, як я грав в Шахтері, як я грав там в зборній. В принципі, у мене требування практично всі ті ж. До речі, з-поміж новачків Десни Конопля єдиний, хто не грав у ПЛ. Тут куди не поглянь, знайомі обличчя. Оборонці Прендета і Западня, хавбеки Домбровський, Кузик і Калітвінцев, а ще форвард Дегтярьов. Натомість Роналду хіба подає м'ячі, адже в Десні Рябоконя цього сезону лише українці. Коли український футболіст переходить в українські клуби, то якби ніякої адаптації особливо не потрібно. Тому що практично всі футболісти між собою знаються, постійно один з одним бачиться на футбольному полі. А от до сезону сівіряни готувалися в Білорусі і Молдові. Підсумок зборів – 6 перемог у 9 спарингах. І з огляду на це, а ще гру своєї команди, Рябоконь оптимізму не приховує. Коуч так і каже, Десна влітку добре попрацювала, а тому додала. Ми зобов'язані бути сильніше, але не за счет трансферу. Трансфер – это вообще не главное, абсолютно. Главное – это тренинг, на мой взгляд. Главное – это набор командных тактических приемов каких-то. Ну и я думаю, что мы должны прибавить у многих компонентов, таких как, к примеру, прессинг, там, в первую очередь, то, что у нас не получалось в прошлом. Зараз уже в Чернігові триває тижневий цикл підготовки і в тренуваннях Десни простежуються добре знайомі акценти. Поділ команди на три групи, максимально багато роботи з м'ячами, а на сам кінець – двосторонка, де грати можна лише в один дотик. Команда якби старається грати більше в атакуючий футбол,
грати першим номером, домінувати на полі. Тому будемо старатися якби, виконувати всі ті вимоги, які нам буде говорити головний тренер. Показовий момент після сесії. Команда гуртом переносить тренувальний інвентар. Але з поля йдуть не всі. Чимало гравців лишаються і працюють додатково. Старші бігають, молодші вправляються з м'ячем. Здорова конкуренція ще нікому не вредила, тому я думаю, для кожного хорошо. Зараз на кожній позиції є два качественних футболіста, тому чекаємо тільки хороших результатів. Розпочати сезон перемогою над Львовом – це найближче завдання Десни. Глобально ж ціль – виправити минулорічну невдачу і таки опинитися у верхній шістці. А Карпати у першому турі пройдуть випробування київським «Динамо». Перед важливою зустрічю «Леви» організували автограф-сесію. В ній взяли участь центральний півзахисник зелено-білих Назар Вербний та новачок команди Марвін Мартінс. У клубному магазині не було де яблуку впасти. Серед відвідувачів в основному діти та підлітки. У підсумку всі були задоволені, адже отримали те, за чим прийшли. Автографи, селфі та пам'ятні подарунки. А футболісти – заряд позитивних емоцій перед грою з «Динамо». Розпочинаємо сезон грою проти «Динамо». Буде нелегкий матч, однак сподіваємося взяти очки, адже потім зустрінемося з «Шахтарем» на виїзді. Буде не менш складно. Я не бачив поєдинку за Суперкубок України цілком, однак на матеріалі цього матчу ми вже проаналізували суперника. Думаю, кияни гратимуть першим номером, а ми зосередимось на захисті, шукатимемо нагоди у контратаках та стандартах. У спарингах під час міжсезоння мені вдавалося результативно підключатися до атак. Сподіваюся, так станеться і цього разу. Тепер дивимось повний розклад першого туру. Нагадаю, що в неділю в Ворскла поступились вдома «Зорі». Єдиний гол провів Леднєв. Сьогодні тур продовжиться двома матчами. Десна прийматиме Львів, а Колос дебютуватиме в прем'єр-лізі в поєдинку проти Маріуполя. Цей матч в прямому ефірі з «Оболонь-Арени» на нашому каналі. Інша прем'єра запланована на середу. Дніпро-1 розпочне свій шлях в еліті з матчу з «Олімпіком». Цього ж дня гратимуть і фаворити чемпіонату. Шахтар гостюватиме в Олександрії, а Динамо у Карпат. Матч третьої і першої команди минулого сезону дивіться наживо. І тепер за кордон, але там теж є наші. Спершу до Андрія Луніна. Він потрапив у заявку Реалу на турнір Audi Cup. Все через те, що основний голкіпер вершкових Тібо Куртуа зазнав травми гомілку стопу. За повідомленням видання Марка, бельгійський воротар пропустить близько місяця. Як наслідок, в заявці його замінить наш Андрій Лунін. Турнір стартує вже сьогодні в Мюнхені. Відтак, за місце у воротах на матч із Тоттенгемом українець конкуруватиме з Навасом і воротарем резервної команди Альтубе. А от колишня зірка Реалу Кріштіану Роналду продовжує колекціонувати нагороди. Португалець отримав приз «Легенда» від іспанського видання «Марка». Спеціальна церемонія нагородження розпочалась із запитань до футболіста від ведучого. Згодом компанію Кріро склали діти у футболках «Спортінга», «Ман Юнайтед», «Реала», «Ювентуса» та збірної Португалії. Вони мали змогу поставити португальцю свої запитання. Однак хлопчик у вершковому замість того просто сказав: «Мені було дуже прикро, коли ти пішов з Реала». На що Роналду відповів: «Мені теж». Власне, після цього Кріштіану залишив автографи на футболках дітлахів і лише на сам кінець зміг отримати свою нагороду. Дякую усім, хто допоміг здобути цю нагороду. Дуже пишаюся нею. Цей трофей буде на почесному місці у моєму музеї. Для мене Мадрид – особливе місто. Попри те, що багато подорожую, таких місць, як Мадрид, небагато. Манчестер чи Мадрид? Я сумую за обома. Але так сталося, що більше часу провів у столиці Іспанії. Тут народилися мої діти, тож за Мадридом сумую більше. За океаном у Аргентині широкій публіці був представлений зірковий новачок «Бока Хуніорс» Даніеле де Россі. Презентація італійця відбулася на спеціально зібраній прес-конференції. Спочатку усі присутні разом з Хавбеком подивилися ролик про аргентинську команду, за яку свого часу грав легендарний Дієго Марадонна. Потім президент «Боки» Даніель Анхелісі вручив де Россі іменну футболку, звісно ж, з 16-м номером. І насамкінець футболіст поспілкувався з журналістами.
Я 36 років прожив в одному місті. Я боявся їхати сюди з родиною, але був впевнений, що це необхідно. Цей крок викликав у 36-річному чоловікові великий страх. Усе, що я тут бачу, підтверджує правильність мого рішення. Я приїхав грати, більшого мені не потрібно. Я жив у Римі, де футболом хворі 24 години на добу. Однак тут за цією грою шаленіють більше. І мені це до вподоби. І на цьому наразі все. Оновлений випуск. Чекайте о 15:40. Дивіться футбол.